мати власне обличчя, створювати привабливий імідж, заявляти про себе голосно, впевнено та відверто наші кроки до сучасного закладу з вагомими фактами. Зосередьте свій погляд. У кожному образі стиль школи, її діловий шарм та віра у зміни на краще. Навчились
нанизувати на мисто численних перемог, успіхів та здобутків. Це є результат невинної роботи нашої першої! Моя перша заклад експериментал! Моя перша піонерська проповідь! Наша перша вміння працювати над помилками, здатність удосконалюватись! Наша перша має незалежний голос, активну життєву позицію! Своєї творчості розбудеш руки Христу та подаруєш миттєвості насолоди. Чуєте? Це на побачення проситься пані Фортуна. Вона затисне вас в обіймах, полонить чарівної мелодії. Ви поринете у світ краси, грації та солодкого відчуття щастя. Летімо разом із Фортуною! Thank you.
Частинкою нашої шкільної команди. Тепер ми пропонуємо вам не нудьгувати і не тупцюватися на місці, адже в школі існує особлива аура творчої співпраці, яка спонукає до дій. Отож, розправте крила і сміливо вирушайте на зустріч з першою. Перша дає старт до оновлення філософії педагогічної думки. Thank you.